«Козацька звитяга» – це програма історичних розслідувань про загадки, таємниці та невідомі сторінки історії Південної України. Найнесподіваніші гіпотези, маловідомі факти, забуті легенди та перекази у викладі істориків, краєзнавців та дослідників. Старовинні козацькі методи виживання та самозахисту в демонстрації майстрів бойових мистецтв. Історична аналітика та спроба дізнатися нове про минувщину цієї землі від авторів унікального проєкту. Все це та багато іншого у програмі «Козацька звитяга». Здавна цю місцину називали містом мертвих. Тут скрізь розкидані стародавні поховання явних, катакомбних і зрубних культур. Скіфські кургани та жертовники, яким більше 5000 років. Старожили кажуть, під час битви на річці Калка саме тут був розташований укріплений табір київського князя Мстислава. Геродот писав, що саме тут знаходиться золото скіфських царів. Урочище Кам'яні Могили – це гірська країна в мініатюрі. Вона вражаюче контрастує з навколишніми степами своєю величною монументальністю. Тут можна побачити цілу купу природних скульптур і витворів з каменю, які сприймаються як фантазії художників. Є невеликі гроти, мальовничі долини та ціла низка казкових краєвидів. Заповідник Кам'яні Могили, розташований неподалік села Назарівка Володарського району Донецької області на кордоні із Запорізькою, заснований у 1927 році як особлива природоохоронна територія. Його площа складає близько 400 гектарів, входить до складу Українського степового природного заповідника, підпорядкованого президії Національної академії наук України. Район урочища Кам'яні Могили у геологічному, біологічному, художньо-емоційному та історичному аспектах є водночас унікальним і репрезентативним. За площею і висотою це найбільша інтрузія в Донбасі і Приазов'ї. Її унікальні граніти не мають аналогів в світі. Їхній вік близько 2 мільярдів років. Пасмо гір представлено західною і східною грядою з абсолютною висотою окремих вершин до 100 метрів. У минулому їхня висота досягала 3 кілометри. Геотектонічні дослідження вказують на неабиякі енергетичні особливості цього геологічного урочища. Про це місто кажуть, що воно на відміну від інших, не просто якийсь там п'ятачок, а ціла місцина, яка випромірює дуже багато гарної, доброї енергії. Ось, наприклад, був такий випадок, коли приїздили до нас солдати, з лінії фронту, подавлені страшно, злі, скажімо. Але побувавши на цьому місці, вони розслаблялися абсолютно. Такий живчик у них з'являвся, що їм навіть хотілося повернутися ще. Бешташ – давня тюркська назва цієї місцини, яка перекладається як «п'ять каменів». Тут розташовані найбільші вершини – Панорама, Гостра, Південна, Жаба та Витязь. Є також менші – Скорботна вдова, Ворота сонця, Ведмедиця з ведмежам та Динозавр. Багато уваги привертає камінь на вершині гори Гострої. Плита з рожевого граніту прикрашена загадковими письменами. Знавці говорять – це місце вівтаря скіфського бога війни Ареса. 328 рік нової ери, травень місяць, моління про захист, 66 кам'яних блоків покриттів підземної гробниці
висік овс. Яре, остуди, тобто зроби байдужим, заживи отримані рани і воскреси полеглих воїнів. Вчені дають таке приблизне розшифрування написаного. Скіфський жрець Овс, який стояв на сторожі царської усипальниці, висік із каменю 66 надгробків. Ними він закрив доступ до полеглих у бою воїнів-царів, які воювали проти острогів. Це каміння вже збереглося фрагментально і в дуже поганому стані. Тобто, що там написано і про що написано, розшифрувати поки що не вдалося. Існують маса всяких версій. Кажуть про те, що свій надпис, наприклад, залишив Дарій, який воював зі скіфами, в 513 році. У часи козаччини запорожці також вважали це місце сакральним. Особливо полюбляли його козацькі знахарі та характерники, бо заряджалися тут потужною енергетикою. За цими могилами розпочинався дикий степ, що його називали у Московії «диким полем». Про територію заповідника існує кілька цікавих легенд. Одна з них говорить, що на місці цієї гірської країни було велике місто зі своїм королівством, але злий чаклун зачарував його. Існує спосіб зняти чари, але досі ніхто із людей так і не зміг цього зробити. Характерники і козацькі пластуни мали свій особливий психологічний і енергетичний захист від ворожого впливу іззовні. Степ – батько козака. Він завжди захищав його скрутну хвилину. У народів степу ще з скіфських часів існувала тотемна кабаха – свіркун. Свіркунів ми можемо побачити на зображенні в скіфській пікторалі. Для того, щоб забезпечити себе і бути захищеним від психологічного впливу від ворогів, від ворожих магів, від ворожих екстрасенсів, козаки-характерники, пластуни захищали себе саме цвіркуном. Ця традиція передавалася ще з скіфських часів. Для цього молодого козака вивозили в степ, щоб навчити, садовили його в позицію мамая або лежачи, або лежачи вверх спиною. І слухали цвіркуна, але перед тим козаку загострювали слух за допомогою простої вправи. Ми беремо долоню і складаємо її в положення човника, іншу долоню також. І закриваємо вуха, тримаємо одну або декілька хвилин. Заплющуємо очі. Відкриваємо вуха. І слухаємо, як покращився наш слух. Сідаємо в позицію козака-мамая, скрещивши ноги. Пальчики беремо в щепоть, заплющуємо очі і слухаємо цвіркуна. Намагаємося, щоб стрикотіння цвіркуна пройшло до нас всередину, до самого серця, до самої душі. Друге положення, в якому слухали цвіркуна, положення лежачі. Заплющуємо очі, лежимо, відчуваємо степ і слухаємо спів цвіркуна. Практично ця вправа використовувалася завжди, коли козаки спілкувалися в перемовинах із ворогом, коли козаки приймали рішення, оскільки цвіркотіння цієї комахи, воно було завжди з козаком. І коли козак відчував психологічний тиск, він включав цвіркотіння цвіркуна в свої вуха. І практично жоден психологічний вплив, енергетичний, на козака не мав впливу. Наші пращури казали: степ та воля – козацька доля.
За даними етнографа та фольклориста Якова Навицького, біля кам'яних могил було татарське місто з великими мечетями, та запорожці його знищили. Вже у 20-му сторіччі археологи знайшли в одному з тутешніх курганів скелет чоловіка з ростом більше ніж 2 метри, а в іншому – тіла подружжя, захованих за давнім звичаєм. Навколо заповідника існує два кільця з курганів. Одне на відстані 9 кілометрів, інше на відстані 18 кілометрів. На самій території заповідника не виявлено жодного кургану, жодного поселення. Очевидно, це місце було сакральним для народів, які населяли на той час, особливо в час епохи бронзи. Відсутність пам'яток на цьому місці свідчить про те, що сюди могли приходити тільки жреці, які, можливо, щось просили у своїх там духів, ну і всього іншого. У тутешніх джерелах найсмачніша вода в Приазов'ї. Заповідник відрізняється великим розмаїттям біологічних видів, що мешкають тут. 18 видів рослин, що занесені до Червоної книги України, безперешкодно розвиваються на його території. Це місце заряджає відвідувачів цілющою енергетикою. Тут створено багато витворів образотворчого і літературного мистецтва. Художніх фоторобіт, фільмів ведеться постійна наукова і просвітницька робота. Саме тому щорічно кам'яні могили відвідує більше 15 тисяч туристів. В 1919 році Нестор Іванович Махно проходив через ці краї. За ним гнався відомий білогвардійський генерал Скуро. Ось, і Нестор Іванович що зробив? В 9 кілометрах звідси знаходиться населений пункт Розівка. Він підігнав туди два бронепотяги. Ну, ось. А на цьому місці встановив кулеметні гнізда. І генерал Шкуро, двигаючись, ідучи за Махном, попав в паст. Шкуро в тій битві мав при собі 5 тисяч людей, от, вояк. Із них було вбито 1000, і він відступив аж на Дон для того, щоб поповнити свою армію. Тобто Махно забрав іще його обози, знищив його повністю артилерію. У роки новітньої російсько-української війни сили сепаратистів майже впритул наблизилися до цього місця. Але захопити кам'яні могили та просунутися на територію Запорізької області не змогли. Кажуть, це місце сили береже кордон з Мороком. Саме тут пролягає та сама лінія, за яку силам зла заходити не вільно. У наступних випусках «Козацької звитяги» на вас чекає подальша мандрівка українським степом, який приховує ще чимало таємниць. Про що мовчать камінні скульптури і кургани скіфської доби? Хто свідомо знищує пам'ять предків і набиває власні кишені старовинними скарбами? Все це та багато іншого у наших наступних випусках. До зустрічі!